Друзі, повертаємось до головного ранку на ТВ8+. З вами в студії Богдан Шемчук, Наталка Мазурик. І далі будемо говорити про секрети виховання молоді від пластунів. Так, адже саме пластуни виховують такий патріотичний дух в нашої молоді. І от про все це будемо спілкуватися із гостями. Сьогодні у нас в студії виховниця Дарина Войтович, а також з нами на відеозв'язку Аліна Годна, організаторка заходів, та Віктор Годний, координатор пласту на Хмельниччині. Доброго ранку. Доброго ранку. Отож, власне, сьогодні не випадково на ефірі покликали пластунів, адже саме Пласт займається патріотичним вихованням молоді. Як пише «Укрінформ», сьогодні на 7-му році агресії Російської Федерації проти України потрібно нарешті приділити належну увагу цьому питанню, адже відповідно до результатів експертного дослідження щодо формування стандартів національно-патріотичного виховання, готовність громадян України до захисту країни зі зброєю у руках є низькою. Це трохи більше, ніж 60% респондентів не мають таких намірів. Крім того, відповідно до того ж опитування, в Україні досі простежується низька розвиненість національно-патріотичних громадських організацій. Їх членами є лише трохи більше, ніж 1% населення України. Ще трохи більше, ніж 61% респондентів нічого не знають про діяльність таких організацій. Саме на подолання цих негативних явищ було спрямовано ухвалення Верховною Радою 9-го скликання двох важливих законів у сфері молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. Один із них – про визнання пластового руху та особливості державної підтримки пластового скаутського руху, ухвалено ще у грудні 2019 року. Головна мета – стимулювати розвиток молодіжних сфер не лише на державному, а на місцевому рівнях. Так, на думку голови наглядової ради Пласту, експерта з молодіжної політики, реанімаційного пакету реформ, історика Юрія Юзича, ухвалення закону про підтримку пластового скаутського руху надало більше організаційних можливостей для Пласту на місцях. Ми почали ефір з того, що незабаром будемо відзначати День захисника, захисниці. Власне, як Пласт цього року долучиться до організації і як через заходи ви можете, і чи вдається вам піднести такий патріотичний дух в населення, тому що ми почули якусь невтішну статистику перед цим? Насправді, ми беремо участь і на місцях, і на рівні області. На місці ми долучаємося до місцевих святкувань. Ну, тобто в нас планується зона майстер-класів у Хмельницькому в центрі міста о 15:00. Будуть майстер-класи, які можуть бути цікаві і найменшим, і тим, хто старший. А також у нас їде юнацька команда на туристичний змаг «Мужність», який організовує Кам'янець-Подільський, саме Аліна Годна, яка зараз на зв'язку в скайпі, і вона зможе, напевно, про нього більше трошки розказати. Ну і чи вдається якось підтримувати дух патріотизму? Ну, мені здається, що Пласт формується на тому, що на нього йдуть люди, які його потребують, які його шукають, які хочуть з самого початку, хочуть його виховувати в своїх дітях, в своїх майбутніх вихованцях. Пані Аліно, пане Вікторе, ми от якось, у нас теж був Пласт на ефірі, ми запитували у школярів, до прикладу, от навіть «Сокіл Джура» – гарна патріотична гра, але більше як розвага. А чи от готові далі школярі пов'язувати своє життя з патріотичним таким от напрямком? Відповідь була негативна. От ви, власне, як думаєте, все-таки Пласт – це більше про гарно проведений час, чи все-таки більше про якесь патріотичне виховання в плані надалі подальшої військової справи? Ну, Пласт – це не мілітарна організація, і ми не тільки, ну, якби займаємось такими вишколами. У нас в основному йде завдання – це виховати, долучитись до виховання людини, яка би була самозарадною. В побуті, в якихось складних умовах, в тому числі природних, тому ми організовуємо такі заходи. І окремо в Пласті є вже для старших такий напрямок, як військове пластування, де люди, які з військовим досвідом, вони об'єднуються для того, щоб проводити заходи більш такого трошечки самовиховного і дисциплінарного плану, а також для того, щоб ділитися своїм досвідом саме як компанійським,
дружнім і так далі. Тому що ну, війна вона не тільки є військовою, вона йде по всіх напрямках, в тому числі інформаційна і так далі. От. З дітьми ми більш стараємось робити заходи, якщо це такі масові, то вони щоб носили такий фізичний характер, де люди могли б себе випробувати. І відповідно вони протягом року готуються до таких заходів, бігом займаються, займаються спортивним орієнтуванням, туристичним орієнтуванням, сплавами на воді і так далі. Щодо військового, то ми беремо участь ну, в певних таких просвітницьких заходах, чи це фестивалі військово-патріотичні, чи це ігри, в тому числі «Сокіл Джура». Пане Віктор, а от молодь до таких от військових, скажімо так, давайте так казати, військово-пластунських заходів активно долучаються, чи все ж таки от більше там сторонники класичного такого пластування? Молодь долучається активно, в основному це хлопці, але цього року окремо ще зробили спеціально, ну, як такий захід, де можна долучатись і дівчатам, тому що так, ну, було раніше заведено, що тільки хлопці долучались. Це є військово-патріотичний такий табір «Легіон». Туди йде дуже багато, ну, по наших мірках, зголошень, але не всі проходять відбір. Ми не можемо брати якби всіх людей, тільки беремо тих, хто вже, ну, відповідно підготувався. Ну і додатково люди, які готуються, вони ще виконують програму лідерства, оскільки вони, ну, додатково мають мати позитивний приклад, і, ну, таких людей не дуже багато є в суспільстві. На щодо Хмельниччини, то в нас є таке, що військові, і які були військовими, і які зараз є військові, вони самостійно займаються з дитячими гуртками і несуть, ну, якусь таку просвітницьку частину, що таке армія, для чого ми відвідуємо екскурсії в військових частинах, знайомимось. Щодо закладів, де вже суто професійно навчаються, там ліцеїсти, військові і так далі, ми тільки починаємо в цьому напрямку працювати. От завтра, 14 жовтня, День Покрови, День Козацтва, День Захисника і Захисниці України. І знаємо, що ви підготували теж ряд заходів, тому що це теж про патріотизм, патріотичне виховання. Розкажіть, пані Аліно, розкажіть про ці заходи детальніше, що буде. Ми готуємо такий всеокружний на обласному рівні другі змагання, які відбудуться в нас вже вдруге. Назву вони носять «Мужність». Це змагання з пішохідного туризму, але окрім орієнтування, діти та також учасники старші, які в нас цього року долучилися, це пару команд, вони будуть змушені пройти ряд випробувань певного туристичного характеру, точку знання з першої домедичної допомоги, також точку знання зі стрільби і інших туристичних, скажімо так, точок, такі як спуск зі скали, переправи і інше. Через цей захід, який ми завтра проводимо, хочемо передати, що Пласт – це не лише про військове, так, а це саме про згуртованість команди, щоб досягнути якісь цілі, мужньо передолати всі перешкоди, які будуть в них на шляху, і довести свою команду до фінішу і перемогти в цих змаганнях. Так, ну, як зазначала пані Дарина, відбудуться там певні локації до Дня захисту і захисниці в місті Хмельницькому. Ці події, які ви готуєте, відбудуться в Кам'янці-Подільському, наскільки я зрозумів, правильно ж? Ні, ці події відбудуться в Дунаєвецькому районі, село Ставище, село Маліївці, село Підлісне Мукарів. Взагалі така цікава історична локація. Окрім гарної природи, там дуже багато цінних історичних пам'ятників, такі як палац Орловських,
в Маліївцях, водоспади, різні джерела. І також в Підлісному Мукареві є дуже старий, дуже гарний костел, через який буде пролягати маршрут нашого туристичного заходу. Тобто можемо сказати, що локації підбирались також не випадково, а цілеспрямовано, аби все ж таки занурити учасників також в атмосферу свята. Так, так, так. От, власне, якщо Богдан вже згадав про Кам'янець-Подільський, то знаємо, що у Кам'янці-Подільському теж відбудеться захід. Це Орликіада, всеукраїнський мистецький змах. Про нього теж хочемо дізнатися трохи більше. Розкажіть нам і про нього. Орликіада – це захід, який відбудеться 5-7 листопада. Він є суто для пластунів. Це інтелектуальний мистецький захід, який відбувається в Україні з 93-го року. Взагалі історію він свою веде ще з Америки, з 1962 року. Заснували його наша українська діаспора, яка виїхала в Америку і там розвивала пласт. І от з 93-го року в нас на теренах України відбувається такий інтелектуально-мистецький змах Орликіада, де молодь може приїхати, долучитися, позмагатися в своїх інтелектуальних знаннях, позмагатися в театральних конкурсах. Окрім того, в нас є різні майстерки, запрошені різноманітні цікаві гості, які будуть проводити такі певні гутірки для наших пластунів. Також заплановано багато екскурсій. Окремо в нас є такі конкурси, як конкурс гетьманичей і гетьманівни, де окремо кожен учасник без команди, зголошений пластун, має виконати також підготовку з інтелектуальному змазі, також підготувати певний театральний конкурс, виступити, представити себе і доказати, що він вартий носити звання гетьманича або гетьманівни. Пані Дарино, якщо говорити про Орликіаду, чому лише для пластунів? Тому що реально велика кількість заходів, велика кількість екскурсій, як нам зараз розповіла пані Еліна, велика кількість різних майстерок і багато всього має відбуватися на цьому заході. Чому виключно для пластунів? Я думаю, що усім охочим також було б цікаво доєднатися. Ну, я думаю, що є певні заходи, які проводяться саме для пластунів, тому що вони вимагають саме пластової підготовки. Наприклад, так само, як і на табір, не на всякий може потрапити, не всяка людина, навіть волонтером чи виховником, може потрапити на всякий пластовий табір. Так само є пластові заходи всеукраїнського рівня, які вимагають певних пластових знань, пластових навичок, пластової підготовки і певного зросту в організації під час сходин зі своїм виховником, виходу на певний рівень набуття певних скілів, скажімо так, які треба розвивати всередині, займаючись саме в пласті. Пане Вікторе, от пані Дарина зазначила про пластову підготовку, так звану. Розкажіть для наших глядачів детальніше, що таке пластова підготовка? Чому її нею необхідно володіти, аби от потрапити в Орликіаду? Вона є кількох рівнів в залежності від віку. Сама Орликіада, вона розрахована на юнацтво, і це вік від 11 років до 17, і дуже часто в дітей цього віку є, ну як сказати, певні... Ну, якесь хвилювання і так далі. Тому цей захід проводиться, учасники можуть бути тільки пластуни. Відповідно, вони проходять свою програму розвитку там в інтелектуальному і мистецькому плані. Вони до цього готуються, і це якби така є внутрішня тематика, де вони, щоб могли можливість розкриватись наповну. Тоді це якась шкільна базова освіта має бути, чи це все ж таки вже ви там безпосередньо з ними займаєтесь самі? Ні-ні, шкільна базова освіта – це у всіх, зрозуміло, а в принципі юнацтва йде в процес самовиховання, де дитина сама над собою більше працює в якомусь плані дисципліни, в плані творчості, в плані поведінки і так далі. І коли це змішувати із загальним, то ну, якби, ця така фішка втрачається, ця внутрішня така тусовка, вона
трошечки так випадає. А сам захід, він є всеукраїнського рівня, це означає, що можуть зі всієї України приїхати пластуни, і просто для інших гостей, ну для гостей місце буде, а для учасників не вистачить програми, часу програми. Тому суто для такого вузького внутрішнього прокачування цей захід проводиться. Але гості можуть бути різні, подивитися і так далі. Єдине, сам процес підготовки, він дуже цікавий, де дитина, яка може ніколи не виходила на сцену, в кінці може себе настільки розкрити, що вона вже їде чуть, ну, така, не зірка, скажімо так, ну, така внутрішня. І минулого разу пластуни з Хмельниччини виграли 2 роки підряд цей конкурс і отримали можливість проводити ці змагання саме на території Хмельницької області. Пані Дарино, загалом з якого віку можна займатися в пласті? Чи це обов'язково має бути зі шкільних років? От ми знаємо, що Сокіл Джура – це школа. Угу. Насправді ні, насправді ще є пташата. Ну, тобто можна і молодших приводити діток. В когось це з 2 до 6, тобто є пташатка, в когось з року до 6, це по-різному. Але так, для них також є заняття, готуються виховники, для них проходять навчання, вони проходять підготовку і здобувають певні знання із дитячої психології, з особливостей пластової методи саме якраз цією віковою групою. Але ну, особливість пташат в тому, що заняття проходять разом з батьками, тому ми займаємось і з батьками, і з дітьми, тому треба охопити цих 2 вікових групи, і це дуже важливо, тому що батьки – це також дуже важлива підтримка і дуже… Дуже важливі учасники пташачого руху, тому що діти можуть перерости в новацтво, а батьки можуть долучатися і до виховницької діяльності, і до волонтерської, і разом з нами формувати ось це патріотичне суспільство, якого ми так прагнемо. Так, звичайно, пташат, якщо говорити в контексті виховання захисників України, то, звичайно, пташат ніхто не готує тримати зброю в руках і все таке, але любов до України – це також дуже велика насправді зброя, яка сидить в нас ось тут, і яка дуже важливо, щоб батьки свідомо привели дітей, які будуть якраз… Батьки несуть цю зброю, діти несуть цю зброю, і таким чином, можливо, ми сформуємо те суспільство, де люди з ось цією зброєю, їх буде більшість. І тоді, можливо, нам і не треба буде… Пані Дарино, давайте от одразу, тому що там в батьків, до прикладу, як на мене, може виникати запитання. Ну от є пласт, є спортивне орієнтування, до прикладу, так? А там таборування, там також приблизно схожі речі відбуваються, так? Тобто дітей вчать орієнтуватися на місцевості і от тому подібні речі. Mm-hmm. Давайте різницю між пластом, чому дітей необхідно вести саме до пласту, а не там просто віддавати займатися спортивним орієнтуванням або подібним там секціям. Звичайно, обґрунтовую, пласт – це не просто спортивне орієнтування і не просто туризм. Пласт – це дуже всебічний і дуже комплексний підхід взагалі до виховання дітей, до виховання молоді і до виховання навіть дорослих. І це не просто спортивне орієнтування, тому що пласт включає в себе і інтелектуальну складову, і митецьку складову, і самозарадницьку. І це взагалі формується більше дружнє середовище, в якому набагато легше бути патріотом, бути, любити свою країну, робити щось для неї. Це як, знаєте, коли людина вчиться вдома малювати, вона вдома собі малює, ну вдома сидить, любить Україну, так? І вдома собі вчиться малювати. А коли вона виходить в академічне середовище, вона бачить рівень і починає тягнутися, і починає створювати митецьке середовище, яке разом буде робити фізичне середовище кращим. І так само, в принципі, рости у відчутті прекрасному, яке йде всередині. Тобто, що це навіть про те, що фізичний, інтелектуальний, психологічний розвиток, воно йде все, воно тотожне, воно йде на одному приблизно рівні, тому робити акцент на чомусь одному ні в якому разі не варто.
Тому що ми дуже багато втрачаємо, коли це робимо. Тому бажано зробити так, щоб надихнутися в якійсь такій в мандрівці разом там розвиватися і інтелектуально вчити історію, вчити тобто свою країну. Тобто клас – це комплекс розвитку дитини? Так, такий, це, в різних аспектах. Це дуже комплексний, розвитку. Це дуже велика школа життя насправді. Тому що коли людина просто займається фізичним вихованням, просто ходить в тренажери там, так, і фізичні, ну, фізично прокачує своє тіло, цього недостатньо для того, щоб потім вийти в велике суспільство і вести в житті свою якусь гру, відстоювати якусь свою позицію, бо чи є вона ця позиція взагалі. А тут людина йде і фізично витривала, і середовище, яке її підтримало, і з внутрішнім стержнем, який ну, не, такий, не так вже й легко насправді, коли він є, його не так вже й легко зламати. Ну, це дуже насправді екстремальні умови, в яких він ламається, і не дай Бог. Ну, а я нагадаю для наших глядачів, що з 14 по 17 жовтня в українців буде довгий вікенд, але на наступному тижні, в суботу, 23 жовтня, доведеться все ж таки його відпрацьовувати. Це пов'язано з тим, що День захисників і захисниць України 14 жовтня 2021 році припадає на четвер. В зв'язку з цим Кабінет міністрів, згідно з розпорядженням номер 1191, рекомендував перенести робочий день з п'ятниці 15 жовтня на суботу 23 жовтня. Тобто, друзі, виходить, що з четверга по неділю ми відпочиваємо, а наступну суботу з вами будемо плідно працювати. Спілкувалися стосовно того, стосовно пластунських заходів, про всі секрети виховання молоді від пластунів, зокрема, про також про ті заходи, які готує Пласт на Хмельниччині. Про все це говорили із нашими гостями. У нас на відеозв'язку Аліна Годна, організаторка заходів, та Віктор Годний, координатор Пласту на Хмельниччині. Дякуємо, що були з нами. Ну і в студії Дарина Войтович, виховниця у Хмельницькому. Також дякуємо, що завітали. Дякую вам.